Вітаю! А я продовжую ділитися своїм досвідом виведення закваски на основі ананасового соку. І покажу, що ми робимо далі. Сьогодні останній день, 7-й. Це закваска на борошні вищого гатунку. Відміряю 40 грамів. Та додаю воду кімнатної температури 85 грамів. Ретельно перемішую. Додаю борошно вищого гатунку 120 грам. Ретельно перемішала, ось така консистенція вийде. Та перекладаю в чисту баночку. Відмічаю рівень, накриваю харчовою плівкою, роблю дирочки зубочисткою. Та залишаю при кімнатній температурі на 4-8 годин. Ще у мене є заквасочка на цільнозерновому борошні. З неї я роблю все те саме. Підгодовую та залишаю також при кімнатній температурі на 4-8 годин. Коли закваска збільшиться в 2 рази, потрібно відкрити кришечку та перемішати. Закрити кришку і поставити в холодильник на 2 години. Через 2 години дістаю закваску з холодильника, перемішую і на цьому етапі закваска готова. Далі я закриваю її кришкою і зберігаю в холодильнику. Кожні 5-7 днів закваску потрібно підгодовувати. Зараз закваска у мене 67% вологості. Наступне годування я буду проводити за схемою 1-3-3. Я буду брати одну частину закваски, 3 частини води і 3 частини борошна. Після такої схеми годування закваска буде 100% вологості. Подивіться, яка вона активна, сильна, пориста. Я дуже задоволена результатом. Це буду пекти смачний та корисний хлібчик на заквасці. І ділитися також рецептами з вами. Деталі виведення закваски залишу в описі під відео. А я прощаюсь з вами до наступних відеорецептів.